Доброго вечора. Ми з України. Вітаю, з вами Гроша, і сьогодні в нас проходження сьомої частини Resident Evil, а якщо бути точніше, то щось типу доповнення. Є таке доповнення «Не герой». Ітонова боротьба закінчилася, але залишилося владнати останню справу. І це завдання лягає на плечі Кріса Редфілда, досвідченого бійця проти біотероризму. Давайте подивимося, що то воно взагалі таке. Складність легка або звичайна? Давайте звичайно. Is it ready? Can we Готово? Begin? Можемо починати? I can't help it, Не можу. Чуєш? Робота чекає. Цікаво. Так, ну Кріс це той, хто в фіналі до нас прийшов з вертольоту, да? З гелікоптера. Кріс, ми втратили мене? Ні, Ітана Вінтерас у безпеці, живий, здоровий, враховуючи обставини. А Лукас Бейкер, він наша єдина ниточка до зв'язків. Він наступний у моєму списку. Так, це оцей тіпочок, за котрого ми будемо грати. У нього така нормальна зброя, чуєте? О, де це ми? Тут знову ми в тій шахті, чи що? Чи що то воно таке? Сильно. Гаразд, я в копальні. Сигнал сильний, чую тебе виразно. Кріс. Ми небагато дізналися від першого загону, але вочевидь Лукас перетворив копальну на свою особисту зброю. Скількох ми втратили? Трьох найкращих. Останнє вони виходили на зв'язок біля лабораторії. Перевір її. Зрозумів. Так, в нас є пістолет, ніж. Ви бачили, як я можу? А що так? Оп. Та ти що? Пістолет є. Якась... Це, мені здається, рушниця і гранатки є. Лис щодо цілі амбрели. Так, для багатьох із вас це перша місія під нашим керівництвом, тому ми хочемо пояснити, що собою становить амбрелла. Хоча багато наших співробітників працювали в сумнозвісній фармацевтичній мегакорпорації Umbrella, нашою метою є відшкодування збитків за жахливі вчинки, скоєні від імені Umbrella. Саме тому в 2007 році ми реформувалися як ПВК, приватна військова компанія. Ми зупинимо не лише будь-кого, хто розробляє чи продає біозброю, але й також тих, що підтримують цю діяльність. Ми накоїли лихе і тепер маємо прибрати за собою, зберігши назву Umbrella. Ми показали, що беремо на себе відповідальність за те лихо і хочемо, щоб ви пам'ятали. Ви несете цю відповідальність під час кожної місії. Зрозуміло. Так, а оце що таке? Ознайомчий документ. Документ, що в загальних рисах описує операцію «Прихований страх». Так, операція «Прихований страх». Основна місія – затримати Лукаса Бейкера. Місце виконання – Далві, Луїзіана, США, хутір Бейкерів. Перелік загроз плісняві, альфа-варіант. Інші варіанти – протипіхотні пастки, смертельні та несмертельні. Зауваження. Через брак розвідданих і наявність невідомих чинників для виконання місії задіяний фахівець із біозброєю Кріс Редфілд, який є членом СОЗБ. Оновлення місця виконання. Недавно отримані розвіддані засвідчили, що Лукас Бейкер переховується в копальні поблизу хутора Бейкерів. Профіль Лукас Бейкер підозрюється у співпраці зі злочинним товариством зв'язки. Роль невідома. Володіє важливими розвідданими щодо вище згаданого товариства. Профіль
зв'язки. Злочинне товариство, яке виробляє біозброю для продажу на міжнародному чорному ринку, обмежені розвіддані щодо розміру товариства, його ринкової частки та співробітників. Товариство є головним підозрюваним у виробництві та розповсюдженні біозброї Єсері. На хуторі Бекерів діє Єсеря моделі Евелін. Схоже, що Лукас Бекер відстежує її діяльність і звітує про неї. От так от. Така в мене є інформація. І ще є ін'єктор. Швидкодійний медзасіб, який після ін'єкції відновлює частину здоров'я. Ага. Зрозуміло. Так, да, в мене є набої оці рушничні. Тож все ж таки, оце це рушниця. Оп. Нормальний такий пістолет. Так, тут... Не цікаво, куди нам треба. Ми тут просто вже бігали. Ці копальні. Тут давайте з рушницею. О, да, от. Оу. Ви можете тусунути ворога, коли він приголомшений. Так, а отут буде лутецький? Ні, немає. А отут? І тут немає. І тут немає. А де він є? Та давай. Звідки він тут випав? Все, хлопці, ви тут... Давайте без цього, давайте. Лабораторія неподалік. Чому Лукас тут займається? Ми ще аналізуємо відомості, але схоже, що він здійснює експерименти з мута... І сподіваємося, наші люди не стали частиною тих експериментів. Я б не був би таки впевнений. О? А ні, не о. Дивно. Дивно, дуже дивно. Лабораторія десь поряд, я не... Там вона десь. Тут я так зрозумів, нас... А ні. О, гранатка є. І схоже все. Костюмчик у нього прикольний. О, хлопці. Я витягну тебе. Залиш мене, вже пізно. Ми йдемо звідси. Маю для вас новину. Нікуди ви не йдете. О, на твоєму місці я б цього не робив. Можеш спробувати зняти її, але не раджу. Моя рука може зіскользнути і бабах. Ой. Ось як ми робимо, Кріся, ти не йдеш за мною, а я не вибахую твою довбешку. О, саме, це саме стосується твоїх друзів-солдатиків. Адіос, мучачос. Що мені робити тепер? О, що? Курва! Реєструємо повітряну капельні спори. Це ж запоказано пісню, щоб вони були в нормі. І що мені тут робити? Оп, ін'єктор. Та я бачу. Повертайся назад і вімкни бомбу. Так, в мене ще є один ін'єктор. Так, а що мені треба зробити? Що вона казала? Я міг тут щось пропустити, народ. Да, мені здається, я міг все ж таки тут щось пропустити. Запас кисню на рівні 50%, бачу. Оу.
А, зачекай. Так, тут я в норме. Тут і хидотник який, ви дивіться, а? Що зробив? Мені оцей звук не подобається. Куди мені треба бігти? Запас кисню на рівні 50, задовбало мене. Ну і куди? Куди їдемо? О, нормально тут. Кріса, ми проаналізували відомості про охоплені від Лукаса. Все, як ми і думали, сучасти надвислав б зв'язкам звіти про стан Іві. Знайди його та проведи сюди. Не можна, щоб це повторилось? Ви точно не хочете просто завербувати його? Кріса, це вже в минулому. Мабуть, СОС би переконані в цьому, інакше я б тут не був. Але мені ще треба звикнути до роботи з Амбрелою. Знаю, тобі важко. І, правду кажучи, багато наших членів долучились ще перед тим, як ми стали ПВК. Тепер залишилось тільки назва. Просто зосередься на місії, а цю розмову продовжимо після твого повернення, гаразд? А вже ж, як скажеш. Чпоньк, чпоньк. Па, де це я? О, ну щось є. Рушничні набої. Я який молодець. Пістолетні набої, котрі я не помітив, чесно кажучи. Все тут, нічого. Ще пістолетні. Оу. Оу, май. Так. Я можу сюди йти. Коротше, в мене три проходи, так? Да? Да, три проходи. Так, ну перший ми відчинили. Що в нас тут? Так, це збереження. У мене є щось? Ні. Ми можемо оце викинути, воно мені все одно не потрібно. Тут якийсь ключик потрібен. Якийсь ключик потрібен. Ще одна гранатка. Ага. І тут ми можемо знову збирати монетки. Це у нас стабілізатор пришвидшує перезаряджання на необмежений час. Збільшує здоров'я на необмежений час. Я вас зрозумів. А що з тієї сторони? Що в нас тут? А, сюди мене не пускає ще, гаразд. Нам потрібно в ті шахти. Ну йдемо по черзі, правильно? Оп. А так зачекайте, тут. А, вона зачинилась. А чому вона зачинилась? А я можу її тепер відчинити? А, все нормально. То мене тут зачинили, щось мені це не подобалось. Оп. Крутимо, крутимо. Так. Головне, щоб він мені руку не підірвав. То буде не дуже. Ага, таку бошку вже бачу. Так, ці ми двері можемо, наприклад, відчинити, а оці. А, замкнено. Гаразд, ну ми їх хоча б відмітили. Нам потрібен тут ключик. Гаразд. Монетка? Ні, немає начебто. От знову? Ти мене задовбав. Що за труп? Так, давайте назад. Бо я зараз ще помру. Я зараз ще й помру, так. Так, ще раз. Біжимо прямо в тупу.
Сподіваюся, я кудись встигну. Там хтось є. Я не встигну туди так швидко пробігти. Так, оп-оп-оп, живемо. Так, народ. Мені здається, мені десь треба знайти супер-пупер якийсь шолом. Бо з цим якось тяжко йде. Сказав би навіть, взагалі ніяк не йде. Давайте сюди підемо. Глянемо, що тут. Ти як почуваєшся? Редфілд? Не хвилюйся, я знайду ключ і заберу тебе звідси. Всім погано. Так, тут мені ключ потрібен, гаразд. Оп-оп-оп-оп-оп. Куди їдемо? Кудись нагору. А навіщо мені до гори? Оп-оп-оп. Як він так красиво робить. Оп-оп-оп. Тик-тик-тик-тик-тик. Що в нас тут є? Щось з лутом, да, на те? Чийсь гранат зібрав. Монетки, де? Ого. Що тут? Автомобіль роби. О, ключ. Вашу мать. Хлопці, аптечка. А вам пофігу, да? Ну, тоді... Ловіть таку аптечку. Що ж вас так багато? Це ще й відходи, чуєте? Як тобі без них, а? Скотиняка така. Все, померли? Чмоні? Та боже, скільки ж вас тут? Да, це було дуже погано. Я б сказав би, що це було даже, ну, прям дуже погано. Солодні набої. Оу, це сильний пістолет. О-о-о. Досить. Пані та панове, досить це робити. Там щось я побачив вже. Шестерня. І ще гранатки. Не сказав би, що гранатки якось допомагають. Вони просто і ноги поньк так роблять і все. І вони без них. Ключ до камери. Трясся. А як то так вийшло? О, руків'я. Боже, тут стільки всього налутав. Ін'єктор ще один. У мене ніж був, от бовдур, боже. А, то не моє. Тік. Позначили, гаразд, нам оце потрібно. Оце має спрацювати. Що за звук? Ну хто ти такий? Ну щоб ти всрався? Та кидай вже! Ну досить! Оу! Я не знаю, це щось нове, будь... Край обережним, дякую.
А, воно померло? Дуєте? І все, новий білий різновид є вкрай живучим. Ще ніколи його не беруть. Рада вислухаю твої прототипи, тобі прототипи. Де мені їх взяти? Це йому пофігу, коротше. Оу. Оу, дядьку! Ти що такий цей? Давай без цього. Так, ми забираємо той ключ, коротше, і валимо звідси. Правильно? Де він взагалі? Ай, ай, ну він там. Ключ до камери. Ні, ти давай оце. Ну досить. Що за легкоатлети тут зібрались? Все, давай, я наберу тобі. Пізніше якось. Якісь двері є. А, це ж ми... Якісь двері. Це ж ми сюди приїхали. Поїхали назад. А, нам вниз, точно. Так, з набоями проблемка є. І, здається, йому вже, ну, не допомогти. Тепер все гаразд. Він хоче, щоб ти саме так і думав, я лише наживка, і ти клюнув. Що? Трясся. Візьми фільтр із моєї маски. Хутко. Але ж ти ж загинеш. Мені все одно не жити. Та забирай. Крісе, він має рацію, дивись і вчись. Лукас, ні. Що мені робити? Фільтр та візьми. Зараз на одному хітпоінті? У живому чи ні? Вибач. А бери швидше фільтр. З фільтром трохи полегше. От тепер ми можемо піти туди. Лукас. Покращений фільтр. Треба десь ще один знайти, чуєте? Ваш фільтр, коротше, фільтр покращено. Окей. Тут нормально, да, повітря? Да. Мені вже свербить схопити того вилупка. Ой. Тільки не забудь, що він нам потрібен живий. А, вже. Не забуду. Так, ми повертаємося сюди тоді. Тепер нам має вистачити цього фільтру. Монетку можна було і скинути, правильно? З набоями проблема дуже сильна. Мені ще й не кажуть, чи тут крафтити можна, чи ні. О, швидко він двері відчиняє, чуєте? Ми тепер можемо бігати по таким місцям, чуєте? Це мені дуже подобається. Замкнено, там щось є. Не просто так ж там замкнено, правильно? Тут був десь один чувачок, я пам'ятаю. Ні, щось тут взагалі нікого немає. Щось... Який сенс від цього? Так. Наче все забрало. Ти хто? А ще один. Щоб ви всрались? Я не туди побіг, чуєте?
Ну, значит, нам не сюди. Нам в ті треті двері. Боже, а чому... Як вони так зробили? Якось по-тупому. Так. Звідси вийти, боже. Двері мені подобаються, як швидко відчиняються. Оп! Бачила? Так, тоді йдемо в ті двері. Ну це вони якось по-тупому зробили. Давайте сюди тепер. Можемо монетку закинути. А хоча ні, монету ми закидувати не будемо. Бо я не знаю, скільки я монет взагалі знайду. Оце ви круто придумали. І що мені робити? Того тіпочка я вбити не можу. У мене оці є, да? Ручна граната, що випускає нервово-паралітичний газ, який приголомшує навколишніх ворогів. І що? Там ключ ми взяли. Ми взяли там фільтр. Значить, тут буде пристрій нічного бачення. Логічно? Та що, знову сюди побіжимо? На того тіпочка туди, тоді я... А як мені його використати? Цікаво. Цікаво вони придумали. Та чисто тут легкоатлетом зроблюсь зараз. А буду тупо бігати туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ми спробуємо, знаєте, що зараз зробити? Просто пробігти повз... біля нього. Чому я не можу їх використовувати? Мені щось ще потрібно. Дивно. Так, тут праворуч, да? А тут зараз ліворуч. Можемо тоді гранатками його просто закидати. Ну, щоб ми пройшли далі. Тут замкнено. Ми тут були, але мені здається, я ці двері не бачив. Чи ні? Нас тут не було. Здається, тут нас не було. Я не знаю, куди я забіг, але кудись я забіг. Багато дуже набоїв мені дають. Прилад нічного бачення. Прилад нічного бачення. Цей прилад додає в НШД систему Umbrella функцію нічного бачення. Прилад застосовує підсилення зображення, щоб користуватися краще бачив, щоб користувач краще бачив у середовищах із поганим освітленням. Прилад також дає змогу бачити світлові промені, яких не видно неозброєним оком, наприклад, інфрачервоне випромінювання. Окей. Ін'єктор ще один. Поновні набої. О, це ті, що мені потрібні, да? Набої дадуть тобі змогу бувати нових білих чудовиськ. Протипоновні набої. Це ці швидкодійні міцет. То токсичні набої, розроблені спеціально для боротьби проти біозброї на основі глибкового організму. Кулі під час влучання виділяють токсин, який не лише швидко знищує мембрани рибкових клітин, а й також запобігає поновленню втраченої тканини. Один постріл можливо подальшу дію звичайних способів нападу. Коротше, один раз мені потрібно в нього втулити цей набій, а потім я його вбиваю просто звичайною зброєю. Це на пістолет, да? Як завжди, через Еджі. Так, іде ти? Іди, от тепер ми з тобою поговоримо. Це що значить? Якось щось...
О, так краще видно, да. Але якось... Взагалі якась фігня. Столетні набої. І що, мені туди падати? І де я тепер? А як... Можна якось вимкнути це? Це що таке? Що я роблю взагалі? Давай оцей піднімемо. І що? Ця решітка повинна якось відчинитись, правильно? Можна це... Ой, Боже, як воно... Ох. Ага. Дякую за інформацію. Знеструмлено. Все я зрозумів. Догори, знизу і догори. Боже, воно само це вмикається. Кажуть... Якось вони по-тупому придумали. О. Так, якщо тут... О-о-о! Ви хто такі? Давай, відчиняйся! Спокійно, я не знаю, хто ви... О-о! Так, ну вони мені начебто нічого не роблять. О, так. Ні-ні, відчиняйся. Забирай мене звідси. Чудово. Чудово, реально, якісь явки до мене причепилися. Боже, де я знову? А я... Боже, я в них постріляв тими набоями крутими, чуєте? Ой, в цю чмоню. А, він просто помер. Померш? О-о-о-о-о-о! Що тут за херня така? Ти що, неадекватний? Мені тут сидячи треба проходити, чуєте? Ай-ай! Все, заспокойтесь! А що мені з другим робити? Бля. Народ, це звичайні ці чмоні. Я знову... Ай, дайте мені мою рушницю. Ні, рушницю. Я собі піду. Що мені тепер робити? Бог, всралися. Прийшов сюди заради напоїв, отих крутих. О-о-о-о! Я навіть присісти не встиг. Турелі, я вже попереду три турелі, мабуть, найкраще пошукати безпечніший шлях. Зрозуміло. Що ж мені тут тоді робити? Yeah.
Все. Спокійно. Спокійно. Звідки ти взявся? Так, відчепіться, чуєте? Та ви задовбали зі своїми турелями. Щоб ви всрались. Тут нічого немає начебто. А от з ним я не знаю, що робити. Бо я ж ці набої таті використав. Повз нього пробігти можна? Ого! А навіщо ти такий сильний? Солодні набої. Круто. У мене дуже багато питань. Відмикачка є. Да. Та відчепіться ви. Може мені сюди бігти? Якось проблемки. Я тут заблукав, чесно кажучи. Так, тебе я не чіпаю. Тебе також. Тебе я вже почіпав трохи. Так, тут я був. Так, оце вихід, да? Ой, та відчепіться від мене. А, це я тут і був, боже. А куди ж мені треба? Щось я заплутався. Тут турелі стоять. Вони мене не пускають. Ліки. А, в мене є, чуєте, в мене є ліки. Що робити? Куди бігти? А, все. Я забув про тебе. Щось. Цей лабіринт мені не подобається. Оу. Я навіть так можу зробити. Не бий мене, будь ласка. Ну, поки що це єдиний варіант, куди бігти. Так, отут ми не були, чуєте? А, все. На вихід. Так, ключ ми там не знайшли. Може його там і не буде?
Ми біжимо, біжимо, біжимо от сюди. Ох, да, цікава, цікава історія в нас виходить. Робимо збереження. Та вже на цьому, народ, я буду завершувати цю серію. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам сподобалась, ну, перша серія цього доповнення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. А з вами був Агароша, тож до зустрічі та мирного неба над головою. Слава Україні!